новий стандарт початкової школи. Це новий вчитель в початковій школі. Це нова матеріально-технічна база. Розумієте, якщо раніше ми намагалися напичкати дитину певною кількістю знань, і з кожним роком ця кількість знань збільшувалась, порівнювала наша пані міністр з фаршированою рибою, вона напичкана, але вона не пливе, то сьогодні треба вчити дітей, щоб вони свої знання вміли використовувати на практиці. Якщо раніше і по сьогоднішній день вважалося, що вчитель є основним джерелом знань, то на сьогодні ми перейшли цю межу, коли діти, в тому числі, мають багато джерел знань. І в тому числі з всесвітньої паутини, з мережі інтернету. І сьогодні вони вже приходять в школу, вони вже вміють в багатьох мірах краще навіть користуватися тими гаджетами, отримувати десь інформацію, навчитися змінити підхід від авторитарного, що я вчитель, а діти підлеглі, на партнерські стосунки, що і вчитель, і діти – то є партнерами. І партнерами є батьки, батьківська громадськість. Ми сьогодні реалізуємо проєкт нової української школи у 8 класах, в 4 школах нашої області – це Рокитнівський район, Рівненський район, місто Дубно і в місті Рівному по одній школі. І ми маємо сьогодні лише схвальні відгуки від усіх учасників освітнього процесу, як вчителів, так і батьків, що для нас є надзвичайно важливим.